У цьому відео перенесемося в 1986 рік на Чорнобильську атомну електростанцію. І дізнаємося все про найбільшу аварію в атомній енергетиці. 26 квітня, на годиннику перша година ночі. До аварії залишилося 25 хвилин. Тієї ночі на станції було заплановано черговий планово-попереджувальний ремонт реактора та випробування ротора-турбогенератора, який планувалося використовувати як додаткову систему аварійного електропостачання. Це було вже четверте випробування цього турбогенератора. Усі попередні випробування з різних причин закінчувалися невдало. Випробування почалися об 1:00 23 хвилини. Через зниження обертів насосів, під'єднаних до генератора, реактор відчував тенденцію до збільшення потужності, однак це не вселяло побоювань. Через 35 секунд після початку випробування був зареєстрований сигнал аварійного захисту. Поглинаючі стрижні, які мали стабілізувати потужність реактора, почали рух в активну зону. Однак, унаслідок їхньої неправильної конструкції та низького оперативного запасу реактивності, реактор не було заглушено, а навпаки, він почав розганятися і лише за 10 секунд стався вибух. Руйнування мало вибуховий характер, активна зона реактора була повністю зруйнована. Хмара, що утворилася від палаючого реактора, рознесла різні радіоактивні матеріали по більшій частині Європи. Більшість свідків вказують, що вибух був не один, а два, і вони були негучні. Це підтверджують і місцеві жителі міста Прип'ять, яке розташоване всього за 3 кілометри від АЕС. Рано вранці люди, як ні в чому не бувало, вийшли на роботу, а діти пішли до школи. Лише через 36 годин після аварії диктор Прип'ятської радіотрансляційної мережі повідомив про збір і тимчасову евакуацію жителів міста. Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! Городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Партийными и советскими органами, воинскими частями принимаются необходимые меры. Однако, с целью обеспечения полной безопасности людей и в первую очередь детей, возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города на пункты Киевской области. У перші дні після аварії було евакуйовано населення 10-кілометрової зони, а в наступні дні і інших населених пунктів 30-кілометрової зони. Загалом було евакуйовано понад 115 тисяч осіб. Заборонялося брати з собою речі, дитячі іграшки тощо. Багато хто був евакуйований у домашньому одязі. Щоб не роздмухувати паніку, повідомлялося, що евакуйовані повернуться додому через 3 дні. Домашніх тварин із собою брати не дозволяли. Безпечні шляхи руху колон евакуйованого населення визначалися з урахуванням уже отриманих даних радіаційної розвідки. Незважаючи на це, жителів не попередили про наявну небезпеку і не дали жодних рекомендацій щодо того, як слід поводитися, щоб зменшити вплив радіоактивного забруднення. У той час, як багато іноземних засобів масової інформації говорили про загрозу для життя людей, а на екранах телевізорів демонстрували мапу повітряних потоків у Центральній і Східній Європі, у Києві та інших містах України, і білорусі проводили святкові демонстрації і гуляння, присвячені 1 травню. Особи, відповідальні за маніфестації, згодом пояснювали своє рішення необхідністю запобігти паніці серед населення і відсутністю повної картини того, що відбувається. Для ліквідації наслідків було мобілізовано понад 600 тисяч осіб. Усіх цих людей пізніше стали називати ліквідаторами. З 27 квітня до 6 травня вертолітники здійснили 1927 вильотів до аварійного реактора і скинули в нього 5 тисяч тонн піску, глини, доломітової крихти, карбіду бору і свинцю. Пожежу вдалося загасити до 11 години 1 травня. При цьому вертолітники отримали великі дози опромінення. До 30 квітня навколо аварійного блоку почалося інтенсивне виділення ізотопів цезію-137.
фіксувалося перевищення норми радіаційного фону у 87 тисяч разів. Було вжито заходів для того, щоб запобігти проникненню розплаву в ґрунт під реактором. Зокрема, протягом місяця шахтарями було вирито 136-метровий тунель під реактором. Для запобігання забрудненню ґрунтових вод і річки Дніпро в ґрунті навколо станції було споруджено захисну стіну, глибина якої подекуди доходила до 30 метрів. Також протягом 10 днів інженерними військами було відсипано дамби на річці Прип'ять. Навколо четвертого блоку побудували бетонний саркофаг. Будівництво саркофага було розпочато в липні і завершено в листопаді 1986 року. Якщо жертвами цієї трагедії вважати не тільки громадян, які померли одразу після аварії, а й мешканців прилеглих областей, які вийшли на першотравневу демонстрацію, не знаючи про аварію, то за такого підрахунку Чорнобильська катастрофа значно перевершує атомне бомбардування Хіросіми за кількістю постраждалих. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, представленими у 2005 році, внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС у кінцевому рахунку могло загинути загалом до 4 тисяч осіб. Є й протилежна точка зору, що посилається на 29 зареєстрованих випадків смерті від гострої променевої хвороби внаслідок аварії і заперечує розвиток хронічної променевої хвороби згодом у будь-кого. Початковий залізобетонний саркофаг, поспіхом збудований в 1986 році, згодом почав занепадати, і в 2010 роки був побудований другий саркофаг, цього разу сталевий. А ручну споруду було зведено поруч зі старим саркофагом. І в листопаді 2016 року насунуто на будівлю реактора за допомогою домкратів. Тим самим новий безпечний конфайнмент уклав усередині себе і зруйнований реактор, і старий саркофаг навколо нього. Для этого каждому жилому дому сьогодні, 27 апреля, начиная с 14:00 часов, будуть подані автобуси в сопровождении работников милиции и представителей горисполкома. Рекомендуется с собой взять документы, крайне необходимые вещи, а также, на первый случай, продукты питания. Руководителями предприятий и учреждений определен круг работников, которые остаются на месте для обеспечения нормального функционирования города. Все жилые дома на период эвакуации будут заняться работниками милиции. Товарищи, временно оставляя свое жилье, не забудьте, пожалуйста, закрыть окна, выключить электрические и газовые приборы, перекрыть водопроводные краны. Просим соблюдать спокойствие, организованность и порядок при проведении временной эвакуации.